Напрямки ворожого удару незмінні. В епіцентрі найгарячіших боїв Мар'їнка та Бахмут, звітує Генеральний штаб. Росіяни сповідують тактику тарганячої навали у спробах заволодіти фортецею. Лізуть з 3 напрямків, намагаючись витіснити українських оборонців далі до західних околиць Бахмута. Міські бої точаться за кожну вулицю. Їх супроводжують залпи артилерії. Гарнізон чинить героїчний спротив завдяки надлюдським зусиллям. Під постійним тиском і цивільні українці на тимчасово зайнятих ворогом територіях. Окупаційні адміністрації лютують від небажання людей отримувати російські документи. В населеному пункті Таврія Херсонської області загарбники активно здійснюють будинковий обхід місцевих мешканців з метою перевірки наявності російського паспорта. Громадянам України, які не отримали російський паспорт, повідомлено, що у разі неоформлення документів до 1 червня таку особу буде депортовано з конфіскацією усього особистого майна. Відчайдушні пошуки гарматного м'яса набувають нових форм. Окупанти вербують на військову службу просто неба у так званих мобільних пунктах набору контрактників у Криму. Один із них встановили біля стадіону «Локомотив» у Сімферополі. Закликають тим же, чим у сусідній Росії – обіцянками грошей і житла. Назовем это «Родина платит за тебя твою военную ипотеку». Через 20 календарных лет она будет погашена, и квартира будет твоя полностью собственностью. А потом, как жизнь покажет, то, может быть, и пойду на контракт служить. Это из-за зарплаты в первую очередь. В гонитві за довгим рублем після звільнення Криму можна відправитись за ґрати, бо контрактна, тобто добровільна служба державі-терористу підпадає під державну зраду, пояснили в прокуратурі Криму. Тоді як наші співвітчизники, яких Росія силоміць закликала до своєї армії, є жертвами воєнного злочину, а не злочинцями. Кримський художник Богдан Зіза не визнає свого російського громадянства. На черговому судилищі в російському Ростові-на-Дону, де розглядають нібито підготовку ним теракту, бранець заявив, що двоголовий паспорт отримав вимушено. А також нагадав, що його рідна Запорізька область була, є та залишиться українською. Российской Федерации в 2014 году, 2014, чтобы проживать на территории Крыма под контролем Российской Федерации. С 2014 года вы гражданин Российской Федерации? Да, но не считая себя гражданином России, несмотря на то, что я понимаю, что... Давайте вы свою нуждаясь найдете другое место. Вы отвечаете на поставленный вопрос. У сфальшованій справі про нібито підготовку Богданом Зізою теракту допитано вже усіх так званих свідків. Серед них представники окупаційної адміністрації Євпаторії, яку художник на знак протесту облив синьо-жовтими фарбами. А також ФСБівці та навіть Олександр Таліпов, проросійський блогер та відомий стукач. Про це пишуть автори сторінки «We Богдан Зіза», які відслідковують деталі судилища. За їх даними, кожен з понад десятка псевдосвідків плутаються у свідченнях і часами суперечать самі собі. Богдан залишається на своєму і вважає справу політичною попри можливий вирок у 15 років в'язниці. Він закликає жителів Криму до спротиву окупантам, оскільки, за його словами, час боятися минув. Відмовився доносити на співвітчизників і витримав усі знущання окупантів. Після 7 років незаконного ув'язнення з російської колонії в Башкортостані вийшов кримський татарин Арсен Джепаров. Першим на волі його зустрів адвокат Едем Семедляєв. Отсидел за то, что не стал свидетельствовать против своих братьев, своих друзей и прошел это испытание с помощью Аллаха, альхамдулилля, достойно.
З Салавата до рідної Краснокам'янки біля Алушти більше 2,5 тисяч кілометрів. Перед довгою дорогою додому Арсен Джапаров вперше за 7 років вільно поговорив із матір'ю. Все, альхамдулillah, вот едем домой. Братья встретили. В сторону Уфы уже едем. В російській неволі він втратив більше 20 кілограмів і сильно підірвав здоров'я. Бо з жовтня минулого року Арсена постійно тримали у штрафному ізоляторі. Його мучать сильні болі в області шлунка та підшлункової залози, нудота та болі під час прийому їжі. Але роки катівні уже позаду. С одной стороны, очень радостно, волнительно, тревожно после 7 лет отбывания возвращаться домой, в родные края, к джимату, к семье. Но, с другой стороны, очень чуть грустно, потому что множество братьев наших, любимых братьев, хороших, достойных наших братьев еще остались в этих местах. Арсена Джапарова схопили у квітні 2016 року. За місяць перед тим до нього приходили окупаційні ФСБівці, щоб схилити до співпраці. Вони хотіли, щоб Арсен доносив на інших, інакше погрожували в'язницею. Він обрав неволю, але не зрадив громаду та співвітчизників. В російській в'язниці досі залишаються інші бранці, яких загратували разом з Джапаровим. Ріфату та Мусліму Алімовим, Вадиму Сіруку, Еміру Сіїну Куку та Енверу Бекірову окупанти незаконно присудили від 8 до 19 років колонії суворого режиму за буцімто спроби повалення російської влади.